Стати матір'ю не страшно. У цьому переконуватимуть львів'янок на першому форумі «Майбутніх матусь». Програма буде дуже насичена. Це будуть і майстер-класи від спеціалістів, це будуть і корисні лекції. Кожна учасниця отримає подарунок, а також родзинка нашого форуму буде те, що ми спеціально до форуму разом із родинним центром «Ля-Ля-До» випустили довідник «Матусь». Під час одноденного форуму жінки, які от-от стануть матерями, дізнаються чимало цікавого для себе. Якими навиками повинна володіти мама? Як розвивати крупну моторику, як розвивати дрібну моторику, як розвивати зорове сприйняття, слухове сприйняття, як спілкуватися, для чого постувальна гімнастика, для чого розкати віршики, казочки? Також фахівці розвіють міфи, які побутують серед вагітних. Наприклад, дуже поширена забобона – це не можна малювати волосся, скажімо так. Якщо побачиш дитинку, якусь, скажімо, хвору дитинку, то на неї не можна дивитися, тому що, можливо, буде в тебе така дитинка. Безкоштовний форум відбудеться 2 липня. Аби стати учасницею, треба лише зареєструватись на сайті самопомочі.